Приємно приєднатися до мистецтва чудового недільного дня та усією родиною послухати довершену класичну музику у виконанні симфонічного оркестру. Таку чудову можливість вихованцям Харківського ліцею мистецтв та їх батькам уже не перший рік надає обласна філармонія. Відкривається сімейний абонемент для дітей і учащихся ліцею іскусств. Совместний проєкт з філармонією. Ми дуже гордимося, що у нас є така можливість проводити концерти для наших дітей і родителів в цьому чудесному залі. Куратор проєкту, піаніст, композитор Володимир Соляников натхненно розповідає про співпрацю філармонії та ліцею мистецтв. В цьому проєкті ми даємо дітям можливість услышати саме-саме-лучше із всього созданого мирової музикальної культури. Проєкт «Сімейний абонемент» – ініціатива як філармонії, так і ліцеїстів. Адже у цьому навчальному закладі не лише навчають, а й прививають любов до мистецтва. Видимо, скільки существує цей ліцей, видимо, завжди вони йшли поруч, рядом вместе були. І, звісно, дуже приємно, що в цьому смислі є вже традиції, преємственность. І кожен директор цього ліцею стремиться, щоб діти ходили іменно в філармонію сюди. Приобщались прекрасно, и у нас всегда были тесные контакты. Я думаю, что они могут только развиваться еще в лучшую сторону, и предела этому нет. Ліцеїсти, їх батьки та вчителі були у захваті від концерту. Відомі музичні твори у виконанні симфонічного оркестру викликали шквал оплесків. Я от всей души благодарна руководству филармонии, благодарна нашим родителям, которые приходят на эти концерты, приводят детей. Я считаю, что это очень важно для воспитания души человека, приобщения к миру музыки. Последние десятилетия мы работаем очень плотно, потому что стараемся, чтобы все концерты, по крайней мере, которые мы определяемся с филармонией, они были разноплановыми. И поэтому, если вы видели афишу и этого года, она такая же, отображает разные направления. У цьому театральному сезоні музиканти обіцяють порадувати новими програмами для сімейного відпочинку. До того ж, у філармонії новий орган. І зустрічі з музикою даруватимуть дітям ще більше чудових відкриттів. Унікальне здання, унікальний інструмент, і ми сподіваємося, що
это даст еще один стимул к тому, чтобы люди приходили, слушали музыку, а дети воспитывались и были культурными, музыкально, так сказать, образованными людьми.